На Вінниччині відзначили кращих працівників Держспецзв'язку та захисту інформації з нагоди професійного свята. Привітав усіх причетних начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Очільник області вручив кращим 10 військовослужбовцям спецзв'язківцям Вінниччини почесні грамоти обласної військової адміністрації та обласної ради, а також цінні подарунки – годинники, як визнання фахових вмінь та сумлінного виконання службових обов'язків. Ви робите дуже вузьку спеціалізовану професійну роботу, яку не може зробити інші. І ви також воюєте кожен на своєму фронті, тому що ту роботу, яку ви робите, крім вас ніхто не зробить. Для того треба мати відповідні фахові знання, відповідну освіту. І дуже вдячний вам, що з самого початку війни я з вашим особовим складом поруч щодня, і ми завжди були взаємодії, взаємодопомозі.